Тернопільщина має всі шанси стати українським центром водно-моторних видів спорту. Обласна влада планує відновити у Білій грибний канал, відремонтувати дорогу, звести спортивні об'єкти для тренувань та змагань усіх рівнів. Обіцяють подбати і про відпочинкову зону. З чого розпочали роботи і як виглядатиме центр водних видів спорту, знає Юлія Валах. В кінці 90-х років грибний канал у Білій був готовий до використання на 70%. Тут могли проводити змагання з усіх водних видів спорту. Вже тоді Тернопільський став і прилегла до нього інфраструктура мали величезний потенціал. Однак він не використовувався. Як наслідок, сьогодні тут розвалини. Влада області знайшла тому причину. У 2013 році тодішній керівник краю здав в оренду земельну ділянку, що належала Білій, місцевому комунальному підприємству. Згідно розпорядження тоді ще голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна, оці 25 гектарів земельної ділянки, які знаходяться довкола цього каналу, включно з каналом мали бути передані у фактичну оренду на 10 років одному приватному підприємству, яке називається «Масив». Я прийняв рішення голова обласної державної адміністрації і скасував розпорядження голови обласної державної адміністрації Хоптяна автоматично передати 25 гектарів землі назад громаді Білецької сільської ради. Тепер, коли земля повернулась у власність Білецької громади, владі області вдалося домовитись з жителями села Біла про співпрацю. Дана територія використовуватиметься в напрямку будівництва інфраструктури. Тут обіцяють відкрити єдиний в Україні центр водно-моторних видів спорту. В управлінні сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації вже розробили детальний план. Трибуни. От є трибуни, вони на цьому місці так і залишаються, будується суддівська вишка і такі місця, де спортсмени можуть відпочивати і готуватися до змагань. Це для сховища човнів, це називаються елінги, і також де можна проводити розминки. Тут ззаді планується провести такі місця кемпінги, де під'їжджають зараз багато такі палатки, можна ставити машинами, під'їжджають, струм під'єднується і можуть жити люди в машині. Цей план вже більш детальніші, де показує ці наші трибуни, які є, вишка, ці місця для човнів, кемпінги, де можуть бути. І тут іде от футбольні, легкоатлетичні манежі, є тенісні корти і невеличкий готель, де можна розміщатися спортсмени, тренуватися і можуть відпочивати. Щоб втілити ідеї в життя, треба від 10 до 50 мільйонів гривень і максимум 3 роки. Якщо задумане вдасться реалізувати, то вже цього року Тернопіль зможе провести всеукраїнські змагання з можливих водних видів спорту та організувати чемпіонати світу із риболовного спорту у 2016 та 2017 роках.